коли приходить весна, більшість людей відчувають на собі жорсткий авітаміноз. Розумієте, тут не вистачає їм вітамінів. І от саме сьогодні ми вам розкажемо про те, як отримати заряд у тих самих вітамінів, причому не просто такий заряд, а серйозний музичний заряд вітамін Денс. Тому що ансамбль Артехата вже 3 березня готує програму з цією назвою. Мирослава Котирович, доброго ранку. Вітаю, дуже рада з вами зустрітися знову. Ну що, з нашими глядачами. А ми як раді. Ну, я не знаю, Артехата, оце той випадок, мені здається, коли ти чуєш цю фразу, зрозумієш, що буде класний концерт. Тому що ансамбль просто віртуозів нереальних скрипалів. Ще Ігор Саєнко буде, заслужений артист України, нереальний просто баяніст. І от цього разу, що там вже, sold out, чи ще є, можна, місця і... Ми чекаємо на наших гостей, і тому що, в принципі, про концерт не дуже то й знають. Ми не робили такої реклами, тому що ми займаємося в основному своєю діяльністю, да? Вчимо, придумуємо програми, робимо... фотосесію навіть зробили для того, щоб краще познайомити глядачів з кожним з учасників Артехати і також друзів, які нам допомагають, тому що Артехата, в принципі, невеличке об'єднання, а концерт потужний, і нам потрібно було додати такі гарні влити сили, і це будуть артисти і опери, і Національного симфонічного оркестру, і навіть президентського, так що у нас наші колеги долучаться до нашого свята. А ви правильно сказали, що вітамін Денс – це якраз те, що потребує зараз організм, сонечка, mm-hmm. да, вітамін Д. Ми так собі придумали в назві таку натяк на те, що... скоро весна і потрібно нам заряджатися. Так, звичайно, будуть танці. В основному це і є програма з танців різних стилів, різних культур. І як перевірені шедеври часом, такі як угорський танець Брамса або слов'янський танець Дворжака, так будуть і трошечки такі незвичні, і я думаю, що якраз в Києві ми вперше на таку сцену широку виносимо танці Сулхана Цинцадзе. Це мініатюри на грузинські теми. Я сама колись була здивована, що, виявляється, Суліко, пісня всім відома, mm-hmm. вона не є народною. Якось так виглядає, ніби от вона мала би бути народною. Ні, в неї є автор, і це якраз Сулхан Цинцадзе, і от серед цих мініатюр буде і Суліко. В такій версії, в первинній версії, дуже делікатній, на струнний оркестр. Uh-huh. Взагалі вона написана для струнного квартету, але ми переклали на струнний оркестр. І я дуже чекаю цього виступу і, зокрема, виконати якраз ці мініатюри. Ну, бо грузинські і українські, вони якісь між собою подібні по темпераменту. Дійсно? Мені так. Да. Мені дуже. Можливо, щирістю, можливо, емоційністю. І в них вони теж дуже на сентимент швидкі, як і ми. І в той самий час вони дуже енергійні і мужні. І, мені дуже подобається. Я їх навіть поставила поряд, практично поряд в програмі. Український гуцульський танець Мирослава Скорика, який... написаний для фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. І от ці мініатюри. У нас, до речі, є невеличке відео, ми можемо якраз послухати це і подивитися. Thank you.
Це ціпило, коли сидиш і відчуваєш цей потужний просто поштовх. Ну, це ж гітара Мирослава Скорика, що ти ще ансамбль Ратахати виконує. Ви кажете про те, що вам схожі, от і українська, і грузинська ця тематика. А якщо говорити взагалі про твори, які будуть у цьому проєкті, які вони ще? Вони різні. Там прозвучить в цьому концерті також твори Гріга. Знаменитої світи, так, Пергюнд, і це буде танець Анітри, це буде арабський танець і пісня Сольвейк. Це те, що впізнається з перших нот. І, до речі, саме Гріг наштовхнув мене на ідею, що ми можемо познайомити наших інтернет-користувачів і з учасниками ансамблю якраз через шматочки оцих цих танців, які звучатимуть потім в концерті 3 березня. Отже, така була ідея, що кожен учасник буде відповідати своїм образом за якийсь твір, який звучатиме. Наприклад, танець Анітри буде альтистка зображати Анітру на фотографії, і потім шматочок заграє. І зразу ясно, про що мова. І, тобто, я так собі уявила, такого, по-моєму, ще не було. Я не знаю, я іноді щось роблю. Якому образі поставила Мирослава Катурович? Ми з Ігорем Сиєнко представлятимемо Україну. Як завжди. Обрала собі найрідніший образ. Як завжди, так. І це буде елегія. Елегія Скорика. І, ну, це якраз такий серйозний образ, на мій погляд, глибокий. І Україна в нас представляється якраз танцем Скорика і елегією Скорика. Для мене це своєрідний, ну, якщо так можна сказати, замінник мелодії Скорика. Тому що, мені здається, вона незамінима, але її вже так знають, що захотілося не все-таки не спекулювати на цій популярності мелодії, а знайти ще якийсь твір. І от, власне, колись я почула, як виконує його Лідочка Футорська, і він мені так сподобався, він настільки різноманітний, в ньому настільки багато історій в одній елегії. І це і молитва, це і переживання, і світлий такий фінал, який все ж таки, мені здається, виводить на те, що, ну, Україна, вона світле майбутнє має, вона позитивна, і при всіх емоціях, при всіх бурхливостях все буде гарно. Є у мене невеличка підозра про те, що твори в програмі, ну, деякі з них, не були написані для камерного ансамблю, а були написані для великого симфонічного оркестру. Адже ж, ну, і ми розуміємо, що склад інструментів та артистів, він зовсім різний. Камерний ансамбль і симфонічний оркестр. Потребуєш якийсь переклад, напевно, цього. Так, дякую дуже, що ви такий уважний, і що ви знаєте, в принципі, от, про нашу діяльність, що ми так і робимо, що ми адаптуємо на струнний оркестр, але такі часом полотна масивні. І ось, як приклад, можу привести 8-й слов'янський танець Дворжика, який всі дуже добре знають, і який написаний для симфонічного оркестру. Я, власне, слухала трактування Саймона Ретла з Берлінської філармонії, і коли давала цей твір для транскрипції нашому великому другу Андрію Рахманіну, який майже все для нас робить, він потім мені повернув його і сказав: Дворжик собі не дозволив в жодному рефрені повторитися. Я теж. Клас! Так що там подібні теми, тобто повторюється тема декілька разів, і кожного разу
це якесь видозмінення інакше, то це тема в віолончелях. Більше за це, він віддав нас не так багато, у нас там 4 скрипочки перших, 3 других, не так нас багато, але він, розділивши нас між темами, тобто у кожного свій голос, і тому звучить насправді дуже насичено, дуже цікаво, як на мій погляд. Крім того, ще прозвучить танці Бартока, які теж не написані для струнного оркестру. І фарби там ми шукали різні. І настрої в нього дуже цікаві назви. Наприклад, один з танців називається «Пасок». Ну, тобто це, напевно, щось таке, що в'ється, це, напевно, якийсь колективний танець. Танці написані румунською, і ми для наших глядачів в програмці так румунською і залишимо. Якщо можливо, раптом вдасться перевести, тоді перекладемо. Якщо раптом в глядацькому залі хтось почне танцювати, не образитесь? Так, таке втрапляється, але як правило, тільки з дітками. Дорослі не дозволяють себе такої десь надмірної, не знаю, легковажності. У мене взагалі це інша абсолютно тема, тому що зазвичай, коли приходиш на концерти, і от багато зараз організаторів, ну, концертів, вони намагаються, наприклад, ну, бути ближчими до публіки. І от Олександр Пір'єва на програмі, у нас був випадок, коли виходить ведуча і каже, що, знаєте, композитор написав цей концерт, ну, цілком, тому не аплодуйте, будь ласка, між відділеннями, ну, дослухайте, а потім аплодуйте. Ну, і а музиканти грають шикарно просто, забуваєш про все. Закінчується відділення, якась така жіночка захоплено починає аплодувати, тому що їй дуже подобається. І ти чуєш десь з балкону. Ну, я сподіваюся на уважну аудиторію Національної філармонії України 3 березня і на захоплену аудиторію, яка от дійсно зможе відчути усе те різнобарв'я культур, про яке ми сьогодні говорили. Мирослава Катерович, скрипалька, керівник камерного ансамблю «Артехата», на жаль, сьогодні до нас завітала без скрипки, і на цьому розчаруванні. У вас буде можливість завітати. Давайте всі разом прийдемо і поспілкуємося уже у Філармонії України. Женя Барков, Юлія Дичук сьогодні були з вами у пізній ранок-шоу.